Доброго ранку, наші любі дзвіночки! В нас заняття про природне довкілля. Давайте наше заняття ми почнемо з фізкульт-хвилинки. Ставайте всі швиденько на свої ніжки. Покажіть мені свої ручки. Наша фізкульт-хвилинка називається «Вітер віє нам в лице». 1, 2, 3, почали! Вітер віє нам в лице. Загойдалось деревце. Вітер тихше, тихше, тихше. Деревце все вище. Молодці. А тепер сідайте і почнемо наше заняття. Як ви, малята, вважаєте, що таке природне довкілля? Давайте з вами будемо разом думати. Так, природне довкілля – це все живе в природі, що нас оточує. А як ви думаєте, малята, людина відноситься до природи? Так, молодці, ми теж є частиною природи. Чим же ми можемо допомогти природі? Вона ж сама по собі існує, так? Але ми їй повинні допомагати тим, що ми не будемо смітити. Якщо ми з'їли цукерочку, або в нас є якась серветочка, ми не можемо йти по дорозі і просто її кинути. Ми повинні її викинути у смітник. Що ще ми можемо? Чим ще ми можемо допомагати? Ви знаєте, що кожна травинка, кожен листочок, кожна квіточка, вона очищує повітря. І тому ми будемо берегти нашу природу, і не будемо обривати листя на деревах і кущах. А ще краще, якщо ми можемо посадити якесь дерево або квіти. Дуже гарно гуляти в лісі, там співають пташки, там таке дуже чисте повітря. Ми можемо їм насолоджуватися. Дуже гарно подивитися знизу вгору і побачити верхівки дерев і блакитне небо. І відчути себе неймовірно щасливими, тому що ми можемо бачити таку красу. Вона просто незрівнянна. Вся природа, яка нас оточує, вона хоче жити. Малята, а як ви думаєте, тварини, птахи, комахи – це є природним довкіллям? Так, це теж наше природне довкілля, яке ми повинні берегти. Як ми можемо допомагати пташкам? Ви пам'ятаєте, ми з вами взимку у годівнички виносили зерно, виносили крихти хліба, і таким чином ми допомагали пташкам, бо їм дуже холодно і морозно взимку, так? Їм дуже важко добувати собі харчування, і таким чином ми робили з вами дуже добру справу. Ми їх підгодовували. Ось таке заняття про природу ми сьогодні з вами провели. Я сподіваюся, що вам воно сподобалось, і ви запам'ятали, що ми не можемо смітити, ми не можемо кривдити дерев, а краще ми будемо саджати квіти, будемо підгодовувати пташок і будемо охоронцями нашого природного довкілля.